Вбивство українців у Німеччині, українських військових, росіян у Німеччині жорстоко вбив двох українців. Це сталося в суботу. Вони були зарізані ножем перед торговим центром у Мурнау ам Штальфельзеє, Верхня Баварія в Німеччині. Підозрюваного затримали, є вже якісь відомості, але з нами на зв'язку є наша колега, журналістка Леся Пульман. Лесю, вітаю. Привіт. Ми постійно включаємося. Оце просто третій випадок, і ми постійно говоримо про вбивство українок, і це стає дуже дуже поганою традицією, жахливою традицією. І я вже бачила реакцію місцевої влади, що вони дуже, по-перше, це дуже всіх налякало. Дуже люди налякані, і вони всі кажуть, це жахлива трагедія. Так, і що дуже бояться, щоб це не було з політичних мотивів. Що наразі відомо? Наразі відомо, що, власне, політичні мотиви могли б грати роль у цьому. Тобто це не виключається. Це не підтверджується поліцією, але це і не виключається. Тобто ти вже фактаж видала того, що відбувалося, але зараз, за останніми новинами, я перегорнула повідомлення, і поліції, зокрема, йдеться про те, що Генеральна прокуратура займається цією справою, а це означає, що це дуже серйозно і справді не виключається те, чого боявся саме той політик, про якого ти казала. Угу. Говорять, що цей росіянин, він з 90-х років мешкав у Німеччині. Так. Він мав дуже такі активні, радикальні, проросійські, пропутінські погляди. Він був адепт цієї секти. І люди, які сусіди його, казали, що він насправді вів себе, його поведінка була дуже агресивна, як сусіда, тобто його люди боялися. А що відомо про сам факт вбивства? Як це сталося? Тому що це військові, які перебували на реабілітації, вони поранені, вони фактично не могли дати відповідь, коли до них нападник напав із ножем. Щодо самого перебігу злочину, поки що офіційної інформації немає. І оцей фактаж про політичний бекграунд 57-річного росіянина також відомий тільки з преси, тобто офіційно про це ще не говорили, які в нього були уподобання і так далі. Але очевидно, що щось було в такому руслі. Отже, відомо тільки, що були ножові поранення. Відомо, що він був у стані алкогольного сп'яніння, цей росіянин. І відомо, що, можливо, алкоголь був взагалі грав якусь роль в цьому всьому. Тобто відомо також, що вони знали один одного, тобто він був або українці знали його, або вони познайомилися тільки-тільки. Тобто така інформація також є, тобто він не був якимось чужим, який просто підійшов, затіяв сварку. Тобто вони були знайомі якимось чином. Яким чином, це досліджується саме зараз, і ми будемо знати пізніше з повідомлень поліції, відповідно. Поки що вона не виключає політичний мотив і те, що російська війна в Україні грала також роль в цьому. Угу. От ми буквально скільки? 2 місяці, так? Ми три жахливі вбивства українців в Німеччині. Що про це кажуть німці самі? От як на це реагує преса? Ну, тому що це вже якась, коли хлопці баскетболістів за етнічною приналежністю, що вони українці, це було зрозуміло, не хотіли розслідувати правоохоронці, не хотіли так це трактувати, то чи зараз зміниться? Ну, просто це вже якось набуває якогось такого дуже такого системного характеру. У випадку з хлопцями-баскетболістами це було перше жорстоке вбивство, яке сталося в лютому. Не виключають також цих свідчень, які встиг дати Артем, який помер пізніше. Тобто там, наскільки я знаю, поліція розглядає всі можливі мотиви. Щодо жінок, харків'янок, які загинули і яких було вбито у Баден-Вюртемберзі, то там поки що далі триває розслідування, і якихось політичних мотивів перед цим і не було. Там йшлося про дитину, якою хотіли заволодіти зловмисники і зловмисниця.
От, але це загалом уже за навіть півроку не минуло, як шість українців і українок загинуло в Німеччині в результаті таких насильницьких злочинів. І тому сьогодні за ініціативою української спілки організації українських ВІЧЕ, яка в Берліні, я там, здається, давала фотографію, о 17-й годині коло посольства в Берліні було відкрито на тиждень такий меморіал, який нагадує про те, що стільки українців вже стало жертвами насильницьких злочинів у Німеччині. Тобто туди можна приносити квіти, можна знайти можливість поговорити про це. І, відповідно, звичайно, тримати постійно руку на пульсі подій, слідкувати за цими розслідуваннями і за тим, чи справді по-справжньому будуть вони проведені і як будуть засуджені після цього зловмисники. В усіх випадках вже є заарештовані, тобто йдеться тільки про те, які будуть процеси. Тобто в усіх трьох випадках є підозрювані, яким висунуто відповідні звинувачення, і будемо слідкувати за тим, як розбереться в цьому німецька прокуратура і німецька поліція. Ну і на завершення, от це містечко, я так розумію, що це невелике місто, спокійне. У Верхній Баварії, в Німеччині, я думаю, що це, напевно, для місцевих жителів це шок. Шок, це такий же точно шок, як він був і в Баден-Вюртемберзі, там теж були невеличкі містечка, там де жінок убили. В шоці був і Дюссельдорф, де жили, за клуб якого грали баскетбольний українські хлопці. Тобто німці шоковані, в принципі дуже шоковані цими подіями, і вони постійно повторюють, яка це несправедливість, як це може статися в нашій країні, яка дає захист людям або допомагає людям, які ідуть від війни, які змушені залишати свою країну через цю жахливу війну, і що з ними таке тут трапляється. Тобто у багатьох просто, ну, такий, я б сказала, навіть розпач. І, звичайно, теж бажання того, щоб поліція і прокуратура все достеменно досліджували і знаходили мотиви, і відповідно проводили судові процеси і так далі. Так, ну, в МЗС України повідомили, що беруть цю ситуацію і розслідування на особистий контроль. Для нас це всіх шок, тому що, ну, просто мороз по шкірі, і я уявляю, як це, ну, це військові, які з пораненням прийшли реабілітовувати, або біженці, які ховалися від війни, тікали і перебували в Німеччині. І такі, так, ряд таких жахливих просто смертей. Лесю, я дякую. Якщо буде інформація, ми будемо дуже уважно стежити. Я дуже хочу, щоб ми за якоїсь приємнішої нагоди зустрічалися в ефірі та в нашій програмі, а не через вбивство українців в Німеччині. Дякую, Лесю. Дякую також. Так, Леся Пульман з Німеччини, журналістка, про жахливе вбивство.